Перш за все, я хочу привітати сьогодні наших захисників з Днем Збройних Сил України. Сьогодні це свято важливе, як ніколи. Дякую вам всім за те, що ви нас захищаєте. Тепер з приводу нашої теми, тут багато різних тем піднімалося. Ну, перш за все, щодо заяви президента про державний переворот. Навряд чи пан Зеленський розуміє, яку шкоду він наніс країні своєю такою необачною заявою. Тому що з того моменту, коли про це надрукували всі міжнародні ЗМІ, перше, Україна втратила довіру інвесторів і втратила величезні можливості, які у нас були до цього, тому що жоден інвестор не хоче мати справу з країною, де може бути державний переворот. Чому потім в середу у своїй промові президент не сказав, що державний переворот відміняється, це могло б дуже допомогти, тому що в мене є величезна кількість партнерів, контактів, які якраз інвестували або планували інвестувати в Україну, допомагати нашому малому, середньому бізнесу, а тепер від цього відмовились, це можна було виправити ще однією фразою пана Зеленського. Але президент вирішив не торкатися цієї чутливої теми, тобто фактично він підтвердив, що він вважає, що державний переворот можливий. Це взагалі є безвідповідальним, абсолютно нищівним кроком. Репутація країни не належить президенту Зеленському, на неї працювало 30 років величезна кількість людей, і нищити її одними своїми фразами – це є абсолютно неприпустимо.